Чи є у світі хоч один українець, який не бачив переможний бій століття Олександра Усика у травні 24-го року? І чи є той, хто не чув переможних слів абсолютного чемпіону світу? Батько, ти чуєш мене? Ми це зробили! Це та сама шана і подяка роду, який з батька і діда-прадіда ведеться саме з Сумщини, козацького села Терни. Місцеві краєзнавці показують домову книгу, якій майже 100 років. В ній запис «Родина Усиків». Четверо хлопців, мати і батько Григорій Усик. Це прадід славетного боксера, чемпіона Олександра Усика. Книга обліку, то перепису за 1942 рік, коли хоч тоді була і окупаційна влада, а зробили перепис жителів селища Терни, і цей перепис зберігається у мене в музеї. В Тернах навіть зберіглася хата родини обійстя Усиків. Саме тут жили пращури славетного боксера. Ці стіни знали прадіда, діда і батька Олександра і їх сімей. Життя тут вирувало до другої половини минулого століття. Нині стоїть пусткою, тримаючи пам'ять про не одне покоління своїх господарів. Я думаю, та хата десь 60-х років. Оскільки Григорій Яврамович працював на Тернівському цукрозаводі слюсарем у залізнодорожному депо, я думаю, тоді вона й перебудувалася. Кожне покоління Усиків – перевагою чоловіки, кремезні, цупкі і завзяті. Вільні люди козацького роду. Було де взятися Олександру Усику – гордості України. Він що крикнув? Батько, ти величуєш? І в цьому велич України, гордість за те, що ти українець, за те, що ти козак. Він дійсно, він же і ту перемогу хоч у 2018 році, як забрав пояси, він же сказав, що я присвячую своєму батьку. І тут. Тернівська школа у своєму краєзнавчому музеї ретельно зберігає всю інформацію про своїх славетних земляків. Раритетні фото, спогади, публікації з газет і журналів різної давнини. Постійно запрошують гостей, аби говорити про своїх земляків, відомих, талановитих, які славлять Україну на весь світ. Про те, наскільки родюча українська слобожанщина. Нині ж розмови тільки про Олександра Усика і його блискавичну перемогу. Це дуже велика перемога для України і для селища Терни, тому що тут його корні. І це наскільки рада я була. Ще досі весь інтернет в цьому бої, всі дуже раді за Усика. Він наш земляк. Тут його коріння, і ми дуже пишаємося ним. Терни всі були із піднятим духом. Ми знали, що оці терни розуміли, що він повинен виграти, тому що він наш, тому що він тернівський, тому що дух тут козацький. Заступник голови Сумської райради Володимир Біцак говорить, час настав. Знати і досліджувати власне коріння, славити людей з Сумщини, вболівати один за одного так, як вболівали, підтримували під час бою століття Олександра Усика. Ми всі до ночі не спали, потім до ранку не могли заснути, тому що такий задор, такий адреналін, ми давно цього. А це нам, українцям, наразі дуже потреба, тому що в нас йде війна, а такі дійства дуже укріпляють віру нашого суспільства в нашу перемогу. Сьогодні, як я побачив фотографію його діда, і зачіскою такою козацькою, чертами обличчя такими козацькими, як наш чемпіон носив вуса ці козацькі, то я зрозумів, що 100% він з нашої слобожанщини, родом з козацького роду нашого непереможного. І я зрозумів, чому він став чемпіоном міра, тому що він справжній козак і, звісно, він з Сумщини. Тому все буде Сумщина, все буде Україна. Бо козацький дух непереможний, в ньому честь, гідність і слава українського народу.